До цього домашнього матчу івано-франківці готувалися з підвищеною увагою, каже головний тренер «Урагану» Максим Павленко. Шкода, що ще бракує нам впевненості, шкода, що бракує ще оптимального складу четвірок. На жаль, ще не відновились лідери нашої команди, тому що ми змушені ще в експериментальному складі виходити і на цей матч. Але є плюс цього, що молоді гравці отримують так потрібну їм ігрову практику. Команда «Продексім» на третій сходинці турнірної таблиці екстраліги чемпіонату України з футзалу «Ураган» на сьомій. Попри це, гравець «Урагану» Михайло Зварич каже, що до протистояння готовий. Зробили висновки, зробили правильні, розібрали ігри, розібрали помилки. Ми будемо старатися не повторювати їх, перемагати. Протистояння сьомого туру екстраліги чемпіонату України з футзалу між «Ураганом» та «Продексімом» розпочнеться цієї суботи о 12-й годині.